Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр. Це новини з України. Триває 532-га доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, і доба, в яку клять вороги наші себе вчергове переграли. Як? Логічно спитаєте ви у мене. А пам'ятаєте, коли, десь плюс-мінус півроку тому Путін під час свого чергового спіча казав, що переписування історії робиться виключно для миттєвої кон'юнктури, і що він заткне рота тим, хто переписує історію? То я вам скажу, що цей час настав. Треба терміново заткнути рота помічнику Путіна Владимиру Мединському, який недавіче, як вчора, повідомив, що вони підготували новий підручник історії Росії. І в чому ж його новизна? В тому, що там були повністю переписані розділи про 70-ті, 80-ті, 90-ті і нульові роки. То тоді поясніть мені, можна чи не можна переписувати історію? То я геть заплуталася. І отут ще одна колосальна різниця між нами. Різниця в тому, що ми, як, наприклад, Ольга Харлан, змінюємо правила гри і змінюємо майбутнє, а вони продовжують копатися в минулому. Свіжий подих чистого повітря проти нафталіну. До речі, я навіть не впевнена, нафталіну чи гарі? РФ стверджує, що Україна змушує росіян підпалювати військомати. Відомства тієї тимчасової території стверджують, що невідомі особи телефонують російським пенсіонерам і представляються працівниками банку чи поліції. Після того, як вони входять в довіру до жертви, починають різними способами агітувати вчинити диверсії або теракт. Нагадаю, що за період від кінця липня в Росії підпалили понад 30 військоматів. Багато затриманих стверджували, що вказівки щодо підпалу їм надавали невідомі люди по телефону. А може це вже з ними так говорять їх внутрішні голоси? Тих, яких вони наслухалися зі своїх коричневих телевізорів. Невідомі люди телефонують. Невідомі, але дуже добрі безпілотники летять на Москву. Що ж то коїться, людоньки? Біля Москви вночі росіяни знову стріляли по небу. Чого? Бо ввечері в їхніх чатіках з'явилися повідомлення, що дрони камікадзе в ВСУ вийшли із Сумської області і йдуть в сторону Москви. Так, тепер не тільки ми отримуємо повідомлення про запуск дронів. Росіянам теж треба розробляти додаток з сиренами і картами тривог. Можна назвати його, до речі, «Бобер-курва». Адже український баражуючий боєприпас великої дальності зветься саме так – «Бобер». Отже, цієї ночі над Москвою сили російської ППО ганялися за двома безпілотниками. Про це повідомив мер Москви Собянін і Міноборони РФ. І, звісно ж, стверджують, що один безпілотник збили в районі Домодєдова, інший – в районі Мінського шосе. Екстрені служби наразі працюють на тому самому місці збиття. І Міноборони РФ заявило, що безпілотники намагалися атакувати об'єкти у Московській області. Питання залишається лише одне – намагалися чи таки атакували? І проти нашого бобра вони виставили свого елерона. Українські прикордонники приземлили новітній російський дрон. Повідомляє про це Держприкордонслужба України. Військовослужбовці гвардії наступу на Харківському напрямку за допомогою антидронової пушки посадили російський безпілотник елерон Т-16. Це одна з найбільш свіжих російських розробок в сімействі безпілотників. Як зазначив прикордонник з позивним «Слон», його загін бачить такий безпілотник вперше. І от зараз його, по-перше, розберуть і подивляться, з яких запчастин він був зібраний. По-друге, яка його мета, розвідка чи знищення наших захисників. А далі будемо підбирати способи боротьби з вражиною. І, до речі, про боротьбу. Військове керівництво російської армії використовує практику застосування мобілізованих і в'язнів для масованих штурмів українських позицій. Лише після того, як командування бачить успіх таких штурмів, застосовуються кадрові війська. Такі методи використовуються практично вздовж всієї лінії фронту. Про це інформує Центр національного спротиву. За інформацією підпілля, особовий склад окупантів, яких відправляють на штурми, не підготовлені і не укомплектовані належним чином для таких операцій. І зазначається, що військове керівництво ворога не зважає на великі втрати, оскільки на осінь в РФ запланована нова хвиля мобілізації. І до слова, в Росії пишуть про рейди групи ЗСУ на лівий берег Дніпра на Херсонщині в районі населеного пункту Козачі Табори. Зухвалий, успішний рейд окупанти втратили 25 людей, 200-ми, і полоненими також. Із них 3 офіцери, включаючи цілого майора. Пишуть, що то була російська розвідка. Як? Розвідали? Сподобалося? Ще прийдете? І про те, що ЗСУ здійснили рейд на лівий берег Дніпра в Херсонській області та, ймовірно, прорвали там оборону вглиб на 800 метрів,
воюють і істерять так звані російські воєнкори. Чому істерять? Бо саме там зняли з лінії оборони десантуру, кинувши її на запорізький напрямок, а замість цього поставили тримати оборону погано підготовлений підрозділ, який в рамках кроку доброї волі відповідно здався в полон. От як був, так і здався у трусіках. І поки там на болотах щодня, вранці, в обід, ввечері помийки розказують про те, як контрнаступ України захльобивається, от вам трохи реальності. Понад 40 тисяч квадратних кілометрів України сили оборони звільнили з 24 лютого. Про це повідомляє Стратком ЗСУ. Це більше, ніж територія Молдови. Трохи менше, ніж два Ізраїля і близько 15 таких міст, як Москва. А чим ви можете похизуватися, кляті окупанти? На цьому вже традиційно. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України, наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!